Саша Краус була глибоко віруючою християнкою та входила до спільноти менонітів. Дівчина викладала у недільній школі та займалася перекладом релігійних текстів у місцевому видавництві. Але ввечері 18 січня 2020 року дорогою до церкви Саша безслідно зникла. Здавалось, що жодним чином нічого подібного не могло трапитись в такій мирній та безпечній спільноті. Але, на жаль, того дня Саша зустріла справжнього диявола у людській подобі. Перш ніж перейти до історії, хочу зробити невеличке, але важливе оголошення. Друзі, відео на каналі виходять щотижня, вже півтора року. Зараз кожного вівторка, без пропусків. Але більшість з вас не знають про це, бо не увімкнули сповіщень. Для цього треба натиснути дзвоник і вибрати «Усі». Також переконайтесь, що у налаштуваннях вашого телефону дозволено отримувати сповіщення від YouTube. Так платформа сповістить вас про вихід нового відео. Це дійсно важливо, і без перебільшень від цього залежить майбутнє нашого каналу. Тому прошу вас зробити це прямо зараз. Без вашої допомоги український контент не зможе просуватись. А тепер до справи. Саша Марі Краус народилася 8 квітня 1992 року в місті Темпл, штат Техас, в родині Роберта та Лори Краус. Була однією з шести дітей в своїй великій та дружній сім'ї. Її батьки приєдналися до Менонітської церкви, коли дівчинці було 11 років. Саша була християнкою і виховувалася у відповідних умовах. І їй це подобалось. Вона була доброю та духовною людиною. Любила читати класику, казки і поеми. Ще в юності Саша відкрила в собі талант писати власні вірші. Згодом вона навіть написала тексти для гімнів і складала пісень, які потім співали у її церкві. Протягом 6 років молода жінка викладала в школі Grandview Hospital Fellowship. А у 2018-му Саша переїхала в крихітне містечко Фармінгтон, Нью-Мексико, де приєдналася до спільноти менонітів під назвою Lamp and Light. Там вона оселилася у житловому комплексі разом з двома іншими незаміжніми жінками. Їх звали Люсінда та Лілі. На новому місці 25-річна дівчина почала працювати у видавництві при церкві. Займалась перекладом релігійного письма з іспанської та французької. Вона обожнювала свою роботу і вважала, що робить дуже корисну справу тим, що перекладає релігійні тексти на інші мови, бо так може більше розповсюджувати слово Бога. Також Саша працювала вчителькою на заміні у недільній школі. Віросповідання менонітів пропагує мирне життя. Вони не приймають проявів будь-якого з видів насильства – та притримуються доктрин відмови від опору настільки серйозно, що не будуть боротися та проявляти супротив, навіть якщо на них хтось нападе. Меноніти вважають, якщо станеться така ситуація, значить на то воля Бога, і треба прийняти свою долю, якою вона є. Вони ніколи не служать в армії та не працюють в поліції. Переважно меноніти живуть у спільнотах, відокремлених від зовнішнього світу. Вони відмовляються від сучасних гаджетів і технологій, а також носять своєрідний одяг, схожий на той, що люди носили у 19 столітті, бо так їм диктує Святе Письмо. Одяг має бути дуже скромним та повністю прикривати тіло. Менонітська церква плекає добросусідство. Вони безкорисливо служать людям, незалежно від їхнього віросповідання. Однак у кожної спільноти є свої правила, які диктує їм їхня церква. Lamp and Light, до якої приєдналась Саша, була традиційно консервативною. На території житлового комплексу діяла комендантська година, що розпочиналася о 10-й вечора. Саша дотримувалась всіх правил церкви, в якій служила. Відповідно вдягалась і прикривала голову хустиною. Однак їй дозволялось мати мобільний телефон, а ще у дівчини було своє авто. Спільнота Lamp and Light хоч і жила окремо, однак вони не закривались від інших людей. Навпаки, були доволі гостинні. І до їхнього маленького світу міг заїхати в гості будь-хто. Ввечері 18 січня 2020 року Саша пішла до церкви, аби забрати підручники для уроку християнської культури. О 1-й годині ночі її сусідка по житлу Люсінда прокинулась та побачила, що у спальні Саші горить світло. Дівчина зазирнула в кімнату і зрозуміла, що там нікого немає. Люсінду охопило тривожне перечуття, адже Саша ніколи не порушувала правила комендантської години, і вже було надто пізно.
тому сусідка швидко розбудила Лілі, і вони почали телефонувати Саші на мобільний. Та замість неї з ними заговорив автовідповідач. Це було нетипово. Саша завжди тримала телефон при собі і була на зв'язку. Це змусило їх ще більше захвилюватись. Вони знали, що дівчина мала піти до церкви по підручники, і вирішили піти перевірити, чи не заснула вона там часом. Коли Лілі та Люсінда прийшли на місце, то помітили, що машина Саші стоїть припаркована. Двері були не замкнені. Та дівчини не було ані всередині авто, ані в церкві. Скрізь темно, всі сплять, а у дівчат калатає серце. Ситуація дуже незвична для їхньої мирної та тихої громади. Вони прийняли рішення зателефонувати начальнику Саші у видавництві. А той, в свою чергу, розбудив старішин церкви, аби сповістити про надзвичайну ситуацію. Ніхто поки не кликав на допомогу поліцію. Люди почали шукати Сашу самотужки за допомогою простих ліхтарів. Вони ходили по містечку та околицях, ретельно оглядаючи територію. Пошуки тривали 2 години. І коли це не принесло жодних результатів, старішини подзвонили в 911 та повідомили про зникнення Саші Краус. Коли офіцери приїхали, старішини розповіли про зниклу дівчину. Сказали, що Саша мала сходити по підручники до церкви для однієї з церковних служб, які вони проводять у Колорадо, і більше її ніхто не бачив. Поліція, оцінивши ситуацію, припустила, що дівчина могла просто втекти з місця, де діють такі суворі правила. Але представники спільноти сказали, що це неможливо. Вони знали Сашу, те, наскільки вона віддана своїй справі і як поважає та любить свою громаду. Дівчина обожнювала навчати, була відповідальною та дисциплінованою. Крім цього, вона ніколи не проявляла ніяких ознак невдоволення. Їй подобався такий спосіб життя. Тому вони одразу відкинули версію про втечу. Та як би вона втекла, якщо її машина залишилась тут? Хіба що хтось вивіз її, поки всі спали? Старішини були впевнені, що в такому випадку це було точно не за згодою Саші. Поліціянти обшукали авто зниклої. Там все було в порядку, і всередині не знайшли нічого, що могло б викликати запитання. Неначе Саша залишила її зовсім ненадовго. А коли провели обшук кімнати дівчини, гіпотеза про втечу відпала сама собою. Адже там залишилась сумка Саші з її документами та гаманцем. Не було лише її мобільного. Оскільки Саша була письменницею, в кімнаті виявили десятки блокнотів та зошитів з різними записами. У поліції було багато роботи, аби передивитися все, що Саша писала. Від пісень та релігійних текстів до якихось особистих заміток. Можливо, там знайдеться підказка, куди могла зникнути дівчина. Однак нічого підозрілого так і не помітили. Поліціянти завершили опитування старішин і перейшли до сусідок, з якими проживала зникла. Зі слів Лілі, у Саші з Люсіндою були не найкращі стосунки. А це якраз та дівчина, що першою помітила зникнення. Лілі розповіла, що вони обидві працювали в видавництві. Однак Саша була спокійною за характером, на відміну від Люсінди, що мала ментальні проблеми. Як виявилось, дівчина страждала від депресії. Одного разу, поки Люсінда була у відрядженні, Саша взялась виконувати за неї обов'язки по роботі. Люсінді це дуже не сподобалось. Вона вирішила, що Саша намагається стати головною і заправляти всім в видавництві, тим самим виштовхуючи Люсінду на задній план. Але цього було недостатньо, аби почати підозрювати сусідку в причетності до зникнення. Непорозуміння на роботі бувають у більшості колег. Тоді офіцери почали запитувати про особисте життя Саші. Можливо, вона мала романтичні стосунки з кимось з менонітів. Лілі розповіла, що в видавництві з ними ще працював молодий чоловік, який дуже подобався Люсінді. Однак Саша з ним товаришувала. Чи можливо, що на підґрунті сильних ревнощів колега зайшла надто далеко? Поліції треба було розібратись в цьому. Тому наступною на допит запросила Люсінду. Вона підтвердила, що мала дещо напружені стосунки зі зниклою, однак запевняла, що вони давно вирішили всі свої проблеми і мирно жили разом. При цьому дівчина поводила себе нервово і відповідала невпевнено. Та затримувати її зараз не було жодних підстав, і Люсінду відвезли додому. Зі слів місцевих, є дивакувата, на їхній погляд, родина Лепінг, що живе неподалік. Будинок сімейства розташований на пагорбі, якраз над спільнотою. І меноніти помічали, що це подружжя часто спостерігає за ними у біноклі,
що викликало в них дискомфорт і навіть страх. А потім лепінги ще розмістили камери відеоспостереження на своєму будинку, які були направлені в бік Lamp and Light. Поліція відреагувала на ці повідомлення та навідалася до дивної сімейки. Але ті запевнили, що камери по всій власності розставлені для спостерігання за тваринами, які пробираються на їхню територію. Правоохоронцям також стало відомо, що спільнота відкриває свої двері для всіх охочих. Тому, якщо Сашу дійсно викрали, то це міг бути будь-який незнайомець, що завітав до маленького містечка. Пошуки треба було розпочинати негайно. Цілими днями відповідні служби досліджували територію навколо Мононіцького поселення поблизу Фармінгтона в надії знайти будь-які підказки або ознаки перебування молодої жінки. Були задіяні гелікоптери, безпілотники, підрозділи К-9, іноземні групи. Також влада запропонувала винагороду в 50 тисяч доларів за інформацію про місцезнаходження Саші. Ішли тижні, а результатів не було. Тим часом стало відомо, що ще один колега по роботі Саші міг бачити її в день зникнення. Чоловік на ім'я Семюель Кун припаркував своє авто біля церкви у той же час, коли Саша мала перебувати там. Поліціянти запитали, чи бачив він дівчину. Та чоловік заперечив. Він сказав, що зайшов всередину приміщення, забрав міні-холодильник, поклав його до багажнику та поїхав разом з дружиною на заправку. Однак камерою відеоспостереження на заправочній станції зафіксували лише одного Семюеля. Його дружини не було видно. І коли поліція попрохала його надати повторні свідчення, то знайшли деякі розбіжності. Цього разу він вказав на інші двері, через які потрапив у церкву того вечора. Копи підозрювали, що Саша могла бути в машині чоловіка, але доказів цьому не було. Цей колега також був одним з добровольців, хто шукав Сашу о 4-й ранку в ніч зникнення. Семюеля попросили пройти поліграф, і той відмовився, посилаючись на релігійні переконання. Тому поліціянтам довелося прийняти слова дружини підозрюваного як доказ того, що вона дійсно була з ним. Розслідування зайшло в глухий кут. Жодних доказів не було знайдено під час масштабних пошуків Саші Краус. Ніяких вагомих доказів проти людей, які були під підозрою поліції. Так пройшов місяць. 21 лютого 2020 року до рейнджерів Національного парку у Флагстафі за 500 кілометрів від Фармінгтону надійшов дзвінок. Туристи натрапили на тіло у лісі. Коли поліція прибула, жінка, що виявила страшну знахідку, була дуже знервована та шокована. Вона плакала, розповідаючи деталі. Поліціянти вирушили на вказане місце, що виявилось близько до кратера Сансет. У лісовій місцевості біля кущів полину лежала жінка без ознак життя. По її одягу було одразу зрозуміло, що вона зі спільноти мононітів. Довга сіра сукня та біла ковтина з капюшоном. Саме в такому одязі востаннє бачили Сашу Краус. Вона лежала обличчям вниз, а коли її перевернули, руки жінки виявилися міцно зв'язані скотчем. Завдяки низькій температурі повітря тіло добре збереглось. Судово-медична експертиза показала, що постраждало вдарило тупим предметом по голові, а померла вона від вогнепального поранення у шию ззаду. З неї витягли кулю 22-го калібру і відправили в лабораторію, щоб зробити знімок за допомогою макроскопічного об'єктиву. Завдяки унікальній відмітці можна буде виявити, з якої саме зброї був постріл. Ознак боротьби чи супротиву на тілі не знайшли, як і слідів наруги. ДНК злочинця теж виявлено не було. Всі надії знайти Сашу Краус живою та неушкодженою були розбиті. Бо згідно відбитків пальців, це дійсно була вона. Їх порівняли із записом у базі даних водійських прав Техасу на ім'я Саші. Родина отримала страшну звістку одразу, як особистість підтвердилась. Вони, як і весь Lamp and Light, були просто нажахані. Ніхто не міг навіть припустити, що в такій мирній спільноті може статись щось подібне. Але хто міг чинити так з невинною дівчиною і який мотив? Цим питанням задавались усі. Мобільного телефону при Саші знайдено не було. Експерт з геолокації Сев Дішман займається тим, що перевіряє дані координат місцезнаходження та проводить аналіз телефонних дзвінків. Він зосередився на тому, щоб знайти цифровий слід Саші з її телефону, щоб виявити, яким чином дівчина опинилась так далеко від дому.
Для цього було зібрано дані з мобільного Саші за останні кілька місяців до моменту, коли з нею був втрачений зв'язок. Згідно цієї інформації, в 19.52 18 січня Саша знаходилась у своїй спільноті. А вже о 20.58 її телефон перемістився аж на 100 кілометрів на захід до пам'ятки під назвою «Чотири кути» і вимкнувся. Поліціянти мали підозрюваного Семюеля з роботи Саші, який плутався у свідченнях і відмовлявся проходити поліграф. Поліція могла визначити його пересування завдяки даним з телефону чоловіка і дізнатись, чи є збіг з маршрутом, яким перевозили Сашу. Однак, згідно даних з телефону колеги, він не був у жодному районі, де пінгувався телефон дівчини того вечора, а також не з'являвся у місці виявлення її тіла. Тому експерт з аналізу даних дійшов висновку, що треба шукати слід телефонів, які були спочатку у Фармінгтоні, а потім поїхали у напрямку чотирьох кутів, і які згодом опинилися у національному парку Флагстафі. Це була задача не з простих. Але таким чином можна було вийти на злочинця. Поліція отримала ордер на перевірку кожного провайдера зв'язку у відповідних районах. На диво, серед тисяч телефонів, з яких йшов сигнал у тих місцях, лише один відмітився у кожній області, де пінгувався телефон Саші у день зникнення. Так представники влади вийшли на слід 21-річного Марка Гуча, колишнього пілота ВПС США, який ніколи не мав проблем із законом раніше. Він працював механіком на авіабазі «Люк» у районі Феніксу, штат Аризона. На перший погляд, важко було б запідозрити цього молодого чоловіка у причетності до справи Саші. Вони навіть не були знайомі і ніколи не перетинались раніше. Однак, як виявилось, Марк виріс у спільноті менонітів у Вісконсіні. І детективи вирушили на його батьківщину, аби допитати людей з цієї спільноти. Вдалось дізнатись, що з Марком завжди були проблеми у минулому. Не дивлячись на суворі правила, в яких ростили хлопця, він не приймав законів, по яким живуть меноніти. Крав речі та завдавав шкоди майну інших людей. Марк ненавидів свою громаду, ненавидів правила, яких вони дотримуються, і хотів триматись від цього якнайдалі. Тому він покинув спільноту, залишив родину і почав своє самостійне життя. А згодом вступив до лав армії. Інформація з його телефону була важливою зачіпкою, яку детективи мали перевірити. Управління особливих розслідувань ВПС надали поліції запис з камери спостереження за 18 січня 2020 року. Ранком того дня Марк Гуч покинув авіабазу та сів у своє авто. О 16.14 він вже був біля спільноти Lamp & Light, подолавши довгий шлях у 7 годин. Там він пробув 3 години поспіль. Весь цей час він просто стояв на місці, через що можна сміливо припустити, що хлопець спостерігав за менонітами. Його банківська картка була використана на заправці у Фармінгтоні. О 9 вечора телефон Марка вже був біля пам'ятки «Чотири кути», де обірвався цифровий слід Саші Краус. А вже о першій ночі стільникова вежа неподалік кратеру зафіксувала мобільник Гуча. В тій місцевості через місяць знайдуть тіло Саші. О 7 ранку хлопець повернувся на авіабазу, щоб підтвердили записи з камери відеоспостереження. Згідно отриманих даних, через 2 доби підозрюваний ще раз приїжджав на місце, де було виявлено тіло. Цих доказів було достатньо, аби викликати хлопця на допит. У розмові з детективкою він поводив себе дуже ввічливо, спокійно і врівноважено. Здогадуєтесь, чому ви тут? Певно, через перевищення швидкості на мотоциклі. Виїжджали за межі штату за останні півроку? Так, мем, коли я переїхав сюди, то пригнав своє авто з Вісконсіну. Були ще поїздки? Ні, більше не було. Я постійно в Аризоні. А як щодо Нью-Мексико? Були там 18 січня? Так, мем. Що ви там робили? Я зайшов до церкви приблизно о 2, щоб дізнатись, коли в них проходить служба. З цієї розмови стало ясно, що хлопець причетний. Адже їхати стільки годин, щоб відвідати церкву, яку ти так ненавидиш, не було жодного сенсу. Тим більше, є церкви мононітів значно ближче. Детективка задала питання прямо, чи це він викрав Сашу Краус, і чи це він позбавив її життя. Хлопець спокійно сказав, що ні. В нього взагалі не було жодних емоцій під час допиту. І така холодність насправді лякала. Марк не знав, що в цей час поліція обшукує його автомобіль.
В бардачку виявили бінокль. Дуже зручна річ, коли хочеш за кимось стежити. А в багажнику лежали чорні рукавички. Марк поквапився завершити бесіду, оскільки відчув тиск з боку детективки. Він відмовився продовжувати без адвоката. Та після всіх знахідок та доказів детективка наділа на хлопця наручники. Сказала, що він заарештований за викрадення і вбивство, та зачитала йому права. І навіть після цього Марк не показав жодної емоції. Його мобільний був вилучений, і в ньому знайшли цікаву для слідства переписку між Марком та його братом Джейкобом, який працював офіцером дорожньої служби. Марк писав: «Чи може я перекласти свої інструменти на пару годин в твою вантажівку? Мені потрібне місце в моїй машині. Ти ще спиш? Так, давай. Добре, я рухаюсь в напрямку вантажівки». Також з їхньої переписки поліціянти зрозуміли, що обидва ненавидять менонітів. Один з братів пішов служити в армію, а інший – до поліції. Обидві професії були суворо заборонені в менонітській спільноті. Був ще й третій брат, який поділяв погляди двох інших. Він працював з комп'ютерами, а як ми знаємо, всі технології та гаджети також заборонені. У переписці Джейкоб розповідав, як виписував штрафи менонітам, на що Марк відповідав: «Сподіваюсь, ти поводив себе з ними, як з нікчемами». Джейкоб додав, що зараз хворий, і спеціально кашляв на них, щоб ті заразили всі гостей на весіллі, куди направлялись. Марк оцінив та схвалив такий вчинок брата. Були й повідомлення з того дня, коли Марк знаходився у Фармінгтоні. Він дійсно використовував бінокль, знайдений у бардачку, щоб слідкувати за менонітами з Lamp and Light. Марк написав Джейкобу, що це було неймовірно нудне заняття. Однак вбивство одного зі спільноти було сплановане заздалегідь. Марк проїхав 7 годин до містечка, де мирне поселення жило у своєму звичному ритмі. Він обрав Сашу, бо вона була зручною жертвою. Самотня та беззахисна дівчина, яка навіть не проявляла жодного супротиву. Він скрутив її руки скотчем, закинув у багажник та вивіз далеко від дому. У лісовій місцевості під покровом ночі він обірвав життя молодої жінки лише тому, що вона була представницею менонітів. Навіщо чоловік повертався до місця злочину через 2 дні, встановити не вдалося. Коли новина про арешт Марка Гуча розлетілася країною, до відділку поліції надійшов дзвінок. Телефонував друг Марка, який повідомив, що той залишив у нього на зберіганні вогнепальну зброю, а саме гвинтівку 22-го калібру. Чоловік був переляканий, що його визнають співучасником, тому поквапився сповістити органи влади про цей інцидент. Коли поліція вилучила зброю, вони також знайшли патрони до неї. Ті повністю збігались з кулею, яку витягли з шиї Саші. Не знаючи про це, Марк зателефонував з в'язниці своєму брату на ім'я Сем, що працював у IT, і попрохав забрати зброю у друга та заховати. В свою чергу брат почав розказувати Марку про те, як можна стерти свій цифровий слід з телефону та сфальсифікувати дані. Поліціянти провернули цілу операцію для того, аби затримати Сема за намагання знищити докази. Вони віддали гвинтівку другові Марка та почекали, коли Сем з'явиться, щоб забрати її. Коли той прийшов, його заарештували. Сему було запропоновано угоду. Аби уникнути 3 років позбавлення волі, він мав свідчити проти Марка. І той погодився. Чоловік сказав, що після арешту Марк попрохав його заблокувати телефон. Також Сем додав, що його брат завжди був ображений на спільноту менонітів і щиро ненавидів їх усіх. Згідно договору, Сему було присуджено 3 роки виправних робіт. 13 жовтня 2021 року Марк Гуч був засуджений до довічного ув'язнення без права на умовно-дострокове звільнення. Суддя зізналась, що вперше розглядала справу про таке безпідставне вбивство людини. Під час засідання Марк Гуч коротко виступив з заявою. Також беземоційно він висловив співчуття родині Краус та подякував власній сім'ї за підтримку. Батьки Саші не були присутні на суді, однак вони передали листа, який зачитали на слуханні. В ньому йшлось про те, що вони ніколи не зрозуміють, чому таке лихо спіткало їхню доньку, але впевнені, що це частина Божого плану. «Бог використає її смерть для своєї слави, і я переконаний, що він має для Саші вічні цілі, про які ми можемо лише здогадуватися звідси», написав батько дівчини.
В юності Саша склала вірша під назвою «Якщо я помру молодою». Там були такі рядки. «Якщо я помру молодою, то думай не про витрачені години, які я провела, готуючись до майбутнього. Мій Бог не нечестивий, щоб забути це». We count the steps, the size, the weary years, as brides count days before the groom appears.